друзі. Ура! Ангелик прилетів! Ну що, є новенька історія? Послухайте, жив-був собі колись старий, мудрий індус. Мешкав у самому серці індійських джунглів серед дикої природи. І мав він доброго приятеля, що жив в великому місті, мегаполісі. І ось одного разу приятель запросив індуса до себе в гості, зустрів його в аеропорту, завіз до себе додому, а наступного дня повів показати місто. Всі перехожі оглядалися на індуса, на його жовтий тюрбан, на чорну бороду і на обличчя шоколадного кольору. А приятель йшов поряд і був дуже задоволений, що має такого екзотичного друга. Коли вони підійшли до центральної площі, індус затримався і запитав: «Ти чуєш?» Приятель, трохи здивований, напружив слух, але нічого, окрім автомобільних гудків, не почув. «Десь неподалік співає цвіркун», – упевнено сказав індус. «Ти помиляєшся, немає тут ніяких цвіркунів, одні машини гудуть». Індус підійшов до дерева, розгорнув гілки і показав приятелеві малого польового цвіркуна, що ховався під листям. «Це й не дивно, що ти почув спів цвіркуна, адже ви, індуси, маєте більш витончений слух, ніж ми, білі», – повагом промовив міський житель. «Цього разу ти помиляєшся», – відповів мудрий індус. «Ось поглянь». Він витягнув з кишені дрібну монету і кинув її на землю. Відразу 6 чи 7 осіб оглянулося і подивилося в їхню сторону. «Бачиш, – запитав індус, – ця монета видала набагато слабший звук, ніж пісенька цвіркуна. А скільки білих його почуло?» «Коли мама каже помити посуд, я також погано чую. А коли кличуть з'їсти тортик, то дуже добре чути». «Починайте тренувати свій слух, щоб чули не тільки про тортик», –